прямом эфире на главной сцене страны со своим номером, с оркестром. Ну, по жизни так вроде скромно, но когда садится за рояль, так держался на сцене уверенно. Вообще звезда. Я даже и мечтать о таком не мог. Путівку до великого фіналу глядачі сьогодні подарували. І це пауза, і це найжасніше, що таке може бути взагалі. Вона аж звініть, ця пауза. Євгену Хмарі! Може, є піаністи, які пишуть крутішу музику, але Морріконе до нас не приходив, до нас не приходив Ігор Крутий. Хто прийшов до нас і зміг вразити більше, ніж Євген Хмара віртуозною грою на фортепіано? Ніхто. Явно чувствується у нього така тонка романтична душа, він це вкладає в свої музики. І зараз, що все поміняло? Я стал увереннее в себе, увереннее в своей музыке. В парке недавно гулял, парочка проходит. Ой, а это вы? Такой, да, я. И мне. А мне тоже. Такие, очень классно, удачи вам. Ну, очень приятно, конечно. Жене будет нелегко свою композицию, которую он будет представлять уже на финале, но она должна быть какая-то убойная, сногсшибательная. Финал – это важнейшее событие в моей жизни. Это колоссальный трамплин вперед. Это такой шанс, который, ну, я не знаю, дается один на миллиард просто. Но это действительно, это, для меня это что-то вот свыше. Thank you.
Євген Хмара на сцені шоу «Україна має талант». Знаєш, Євгене, ти навіть не уявляєш, яка це насолода слухати, як під твоїми руками народжується така чуттєва, така витончена і водночас така глибока музика. Дякую тобі. Панове судді, впевнена, і вас, Женіна, музика не залишила байдужими. Ігорю? Ні, я думаю, що вона нікого не залишає байдужим. Дуже багато... Шарова, багатопланова композиція. Перша, на мій погляд, світла частина, друга така драматична. Ти знаєш, перша частина навіть надихнула мене на вірші, що зі мною буває виключно рідко. Хвилі наді мною колисають небо, сонце вже далеко, згадую про тебе, риби лиш навколо, я іду на дно, і близько вже воно. Який зал. Женя! Ну, я що хочу тобі сказати? Я тобі бажаю удачі, я думаю, на тебе звернути увагу режисери. Мені здається, твоя музика – це класна музика для супроводу фільмів, драматичних, ліричних, немає значення який. І я хочу сказати, що на тобі величезна відповідальність, Женя. Тому що в твоїй особі українці знають лише одного піаніста, який неперевершено грає на роялі. Це ти, Євген Хмара. Будь ласка, будь таким скромним, усміхненим, ввічливим і талановитим, яким ти зараз нам перестав. Спасибо вам. Дякую. Слава, чи достукався Женя до твого серця? Бесспорно. Очень приятная композиция. И вообще, то, что Женя сегодня стоит здесь, конечно же, доказывает всем нам, что Женя очень талантливый, артистичный человек. Он получил возможность у зрителей достать, вырвать, можно так сказать, этот иммунитет, чтобы сегодня снова порадовать нас своим очень таким проникновенным, чувственным выступлением, своей композицией. Спасибо огромное. Мы так раскачивались на этих волнах, сопереживали, естественно, вот этой историей. И желаем тебе удачи сегодня. Она тебе не помешает. Благодарю. Дякую. Влади, що скажеш ти? Ну, поки Ігор йшов на дно, я отримав удовольствие від цієї музики, Жень. Твоя музика – це завжди не просто набор нот, це якась історія глибока, настояща, пускай сьогодні грустна, але все ж. І мені здається, якщо кожен чоловік, який так же, як і я, захотів прикоснутися до морю зараз, відправить по смс-ки, то тебе чекає великий успіх. Спасибо вам большое. Дякую. Для кожного з 11 фіналістів сьогодні визначальний день. Кожен ваш голос може принести кожному з них перемогу. Тож, якщо ви хочете, щоб титул найталановитішого і 1 мільйон гривень дістався Євгену, щойно відкриються лінії для голосування, телефонуйте 0900 102 003 та надсилайте смс з кодом 03 на номер 7766. Женю, ще раз дякую тобі. В моєму серці ще довго житиме пам'ять про твій виступ. Це був Євген Хмара.